я в житті не пробачу тобі це лайно. Тут і блювануть можна так гидко. Жозе, ти чув щось про правило, що коли людина визнає свою провину, то їй автоматично пробачаються всі її гріхи? Ти щось чув таке? І щоб ти в дупу зі своїми правилами? Придурок, який придумав це лайно, ніколи не збирав крихітні шматки черепа через тебе, тупорилого. Я межа, Жозе. Я межа образ, який я готовий витримати. І я бляха гоночна машина, я вже розігнався. Я застерігаю, що небезпечно зв'язуватись з гоночною машиною, яка розігналась. Я так рвону. О, це ти зараз рвонеш? Так, я зараз рвону. А я, бляха, ядерний вибух тобі влаштую, падлюко. Коли мої пальці торкаються мізків, я супергерой з суперсилою. Я висадка в Нормандії. І взагалі, якого фіга я працюю з мізками? Це ти, паскуда, маєш їх відшкрібати. Ми з тобою міняємося. Я вимою вікна, а ти збереш шматочки нікера. Прекрасна робота, джентльмени. Можливо, вихід ще є. Аж не віриться, що це та сама тачка. Ну, ще ранувато смоктати один одному члени. Фазу 1 завершено, тачка чиста. Переходимо до фази 2. Відмити вас. Одяг на землю. Усе знімати? До голої сраки. Швидше, джентльмени. У нас лишилось 15 хвилин до того, як друга половинка Джимі повернеться з роботи. Капець. Вранці конкретно холодно. Точно необхідно роздягатись? Ти знаєш, на кого ви схожі? На кого? На двох кадрів, які прострелили комусь макітру. Тому геть це закривавлене ганчір'я. Так, необхідно роздягатись. Усе вкидайте Джимі в пакет. Тільки наступіть і не залиште це перед будинком сміття Ревіо, якщо ви мене розумієте. Не хвилюйся, ми усе заберемо. Джима, мийні засоби. Вінсенте? Ну що, джентльмени, ви вже в тюрязі бували, я впевнений, не звикати. Я вам співчуваю, джентльмени. Не треба боятися мила. Намилюйтеся. Треба їм волосся вимити. Вінсенте, у нього воно звиклося. Рушники. Майже сухі. Кинь їм одяг. Геніально. Прекрасно. Таке навмисно не придумаєш. Тепер ви схожі на... На кого вони схожі, Джиммі? На задротів. Вони схожі на двох задротів. Ха-ха-ха. Це твій одяг, припорошений. Ходімо, джентльмени, бо дорегочимося до в'язниці. Не змушуйте мене благати. Отже, джентльмени, в дорозі є кілька правил. Ми їдемо в місце під назвою автозвалище Монстра Джо. Так от, Монстр Джо і його дочка Ракель симпатизують нам із вами. Вони на півночі Голлівуду. Тому після кількох поворотів ми виїдемо на Голлівудське шосе. Далі. Я поведу заляпану тачку. Джулзе, ти зі мною. Вінсенте, ти поведеш мою акуру. Далі. Якщо в дорозі трапиться якийсь правоохоронець, ніхто ніфіга не робить, доки цього не зроблю. Ясно. Що я сказав? Не рипатись, доки... Доки що? Доки ви нічого не зробите. Хлопчик з феноменальною пам'яттю. А ти, стиляго, що скажеш? Зможеш тримати свої стволи в кобурі? Містер Волк, це сталося випадково. Я не знаю як. Я спокійний, запевняю вас. Повірю на слово. Я їду надзвичайно швидко, тож не відставай. Якщо моя тачка повернеться не така, як ти її отримав, Монстр Джо позбуватиметься двох трупів. Не заважай, Рексе. Що, усе? Наче нічого й не було. Супер. Хлопці, це Ракель. У майбутньому усе це буде її. Так. Слухайте, а що у вас за прикид? Ви що, на волейбол зібралися? Я везу Ракель зі мною поснідати. Можу вас десь висадити. Де ви живете? Редонда. Інглуд. Секунду. Це ваше майбутнє. Я уздрів, що ви на таксі. Приїжджайте звідти, пацани. Кажи добраніч, Ракель. Добраніч, Ракель. Коли ще зустрінемося, тільки дивіться, не хулігайте. Містер Вонк, дозвольте сказати, що було приємно дивитися, як ви працюєте. Так, серйозно. Дякуємо вам безмежно, містер Вонк. Звіть мене Вінстон. Що я тобі казав? Повага. Повага до старших – це ознака характеру. Я теж з характером.
Те, що ти так думаєш, ще не свідчить, що ти з характером. Одне таксі на двох? Я б зараз поснідав. Не проти поснідати зі мною? Легко.